Життя – це боротьба. Тому люди ото вийшли 7 років тому за ідеали, за Україну геть від Москви, за європейський вибір. І це дуже правильно. Але це неможливо досягнути за один день. Вік живи, вік борись. От кожен з нас, хто живе, бореться. Не бореться все на кладбище або в дурку. Бореться, значить, чого в житті добиваєшся. Тому так само і тут справа Майдана живе. Надо тільки добиватися, щоб вона вирішувалась. Але я вважаю, що сьогодні навпаки, у сьому річницю Революції Гідності, Україна стоїть перед проросійським реваншом загрозою і реваншом регіоналів. Скасування заочного арешту Януковича. Порушення кримінальної справи начебто за держпереворот, як вони називають Майдан, за позовом регіонала Кузьміна, обшуки в музеї Революції Гідності. Усе це ознаки реваншу. І більше того, я впевнений, що все це планується не лише в Києві, а й в Москві. Це фактично плювок у душі і тих, хто стояв на Майдані, і глумління над пам'яттю людей, які загинули на Майдані, і людей, які сьогодні захищають країну на фронті від російської агресії. Тому я закликаю всі демократичні, патріотичні державницькі сили до об'єднання для того, щоб зупинити реванш Москви і реванш регіоналів.